Добрий день, шановні колеги. Я буду говорити про вакцинацію як метод вирішення проблем антибіотикорезистентності. Мене звати Федір Лій. На сьогоднішній день я є головою Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики в Україні. Також є членом Європейської технічної групи експертів з імунізації при Всесвітній організації охорони здоров'я і хочу заявити про відсутність конфлікту інтересів. Від початку появи антибіотикотерапії одразу виникло питання щодо формування резистентності. І як би ми не створювали нові антибактеріальні препарати, факт залишається фактом. До нових антибактеріальних препаратів резистентність формується досить швидко. Тож, розглядаючи питання антибіотикорезистентності і шляхів вирішення цієї проблеми, звичайно, ми не можемо обійти стороною питання вакцинації, адже попереджаючи хворобу, при якій ми раціонально чи нераціонально призначаємо антибіотикотерапію, ми таким самим чином уникаємо і формування антибіотикорезистентності. Отже, обмеження використання антибіотикотерапії – це один із головних важелів для попередження антибіотикотерапії. Чого ми можемо досягти шляхом вакцинації? Я проведу вам кілька досліджень. Звичайно, це далеко не всі, які є у нас в арсеналі на сьогоднішній день. Тим не менше, вже ми можемо констатувати, говорячи про гроші, говорячи про кількість випадків, в період з 2011 по 2011 рік ми попередили велику кількість пневмококових інфекцій, цих інфекцій, пов'язаних з гемофіліс інфлюенса та Б, і одразу скажу щодо ротавірусної інфекції. Хоч начебто антибіотикотерапія не має прямого безпосереднього впливу на формування резистентності, тим не менше, я також хотів би про це проговорити. Знову ж таки, ми знаємо спектр збудників. Не є секретом, і це не залежить від країни, коли мова йде про позалікарняні пневмонії, коли на першому місці стоїть стрептококус пневмонія. При аналізі етіологічної структури в будь-яких країнах стрептококус пневмонія стоїть на першому місці. І ми можемо говорити це, зокрема, щодо різних вікових груп. Коли мова йде про те, що вакцини працюють і яким чином це впливає на попередження призначення антибіотиків, в тому числі як попередження антибіотикорезистентності, приведу вам приклад, наприклад, з Ірландії, бо дуже часто ми проводимо Сполучені Штати Америки або деякі країни, наприклад, Європи, та не менше Ірландія, яка розпочала вакцинацію проти гемофілюс інфлюенси та ібінфекції, досить за короткий період часу зменшила кількість інвазивних випадків, пов'язаних з ХІБ-інфекцією. Тобто це та інфекція, особливо коли мова йде про інвазивну форму, яка потребує антибактеріальної терапії. Спочатку 70-х років відмічалося одночасно з тим постійне зростання ХІБ-ізолятів, тобто бактерії, до бета-лактамових антибіотиків. Тобто вакцинація, ви бачили, була введена в 92-му році в Ірландії, але якщо ми говоримо не лише про Ірландію, а про використання антибактеріальної терапії як методу лікування інвазивних ХІБ-інфекцій, то одночасно відмічалося і зростання резистентності ХІБ до бета-лактамових антибіотиків. І таке драматичне зниження разом з захворюваністю відмічалося і разом з тим, як зникали штами, які резистентні до антибактеріальних препаратів. Наприклад, десятирічне італійське дослідження після впровадження рутинної вакцинації проти ХІБ-інфекції в 99-му році призвело до 50-відсоткового зниження резистентності до ампіциліну, тобто до бета-лактамових антибіотиків та споріднених антибіотиків серед клінічних ізоляцій в усіх вікових групах. Тобто вакцинуючи дітей, вплинули на резистентні ізоляти,
і в інших вікових групах. Норвегія. Початок вакцинації ознаменувався введенням семівалентної, тобто проти семи сиротипів пневмококу. Згодом переключення відбулося на використання вакцини проти 13 сиротипів. І аналізуючи період 77 по 13 рік в різних вікових групах, видно, як знизилася захворюваність, але в першу чергу в віковій групі до 2 років, там, де є найбільший тягар, при тому, що ця вікова група підлягає вакцинації, але зменшилася кількість інвазивних пневмококових інфекцій і в інших вікових групах. Отже, вакцини працюють. А так само вже повертаючись до Сполучених Штатів Америки. Понад 90% ефективність після запровадження вакцинації в Сполучених Штатах Америки серед дітей до 5 років. І якщо говорити про якраз вплив на частоту інфекцій, зумовлених пневмококом, то нечутливі до пеніциліну серотипів, які включені до складу вакцини, знизилися на 87% для будь-якого віку, на 98% для дітей до 2 років, майже на 80% для дорослих віком понад 65 років. А отже, ми ці дані маємо. І дійсно, ми вже маємо підтвердження, що використання пневмококової кон'югованої вакцини зменшує використання антибактеріальних препаратів. Зокрема, в США у дітей до 2 років ті випадки з гострим середнім отитом, які потребували антибактеріальної терапії, зменшилися більш ніж на 40%. Це дозволило попередити певну кількість днів антибіотикотерапії. Цілі публікації, огляди, і зараз ви бачите один з таких оглядів – вплив вакцинації на антимікробну резистентність, стаття 2020 року. Якщо подивитися якраз, як вакцини впливають через використання вакцинації проти пневмококів, це в першу чергу дані, які ми беремо, виходячи з ефективності, з тим, які сиротипи ми перекриваємо через вакцинацію, яка кількість госпіталізації, яка кількість днів, і вже бачимо, що при масштабуванні на все населення Сполучених Штатів Америки віком понад 65 років, погодьтеся, є суттєве зниження щодо ліжко-років, щодо попередження госпіталізації серед дітей до 5 років, попередження ліжко-днів серед дітей до 5 років, попередження смертей серед дітей до 5 років. Тобто це тяжкі патології, які потребують антибактеріальної терапії. А знову ж таки, є моделі, і ці моделі говорять наступне. Універсальна вакцинація пневмококовою вакциною може зменшити майже на 50% використання антибактеріальних препаратів. Аби закрити тему пневмококової інфекції, знову ж таки проведу приклад Сполучених Штатів Америки. Тобто ми говоримо з однієї сторони, вакцини знижують частоту, знижують кількість випадків, які потребують антибактеріальної терапії. З іншої сторони, ми маємо дані про те, як вакцина вплинула на зменшення частоти антибіотикорезистентних інвазивних пневмококових захворювань серед дітей до 5 років. Ви бачите якраз частоту на 100 тисяч, зниження на 63% щодо макролідів, на 80% цефалоспорінів, 80% тетрациклінів і 80% пеніцилінів, тобто від моменту впровадження 13-ї вакцини. Знову ж таки, звертаючись до оглядів, до систематичних рев'ю і мета-аналізів. Ви бачите, проводиться великий перелік щодо різних препаратів, різних досліджень, і всі вони демонструють досить чіткий вплив на зниження частоти нечутливих пневмококових інфекцій понад ніж 55% і майже 30% зниження носійства пневмококових бактерій, які є нечутливими до антибактеріальних препаратів.
Якщо вже відійти від теми пневмокока, так само є дані щодо вплив на резистентність збудника черевного тифу по 73 країнам. І дійсно, ми на сьогоднішній день можемо говорити про те, що вакцинація знизить відносну поширеність антибіотикорезистентних штамів черевного тифу на 16%. Аби відійти від теми раціональної антибіотикотерапії, адже ми розуміємо, що використання антибіотиків в першу чергу призначено для лікування бактеріальної етіології. Як вакцинація проти вірусних інфекцій пов'язана з боротьбою з антибіотикорезистентністю? Ми знаємо, що ГРВІ, діареї – це основна причина використання антибактеріальних препаратів в багатьох країнах. І близько 80% дітей до 5 років отримують антибіотики в лікуванні ГРЗ, багато з яких ці випадки пов'язані з вірусами. 50% в лікуванні діареї. Тож, як через вакцинацію проти вірусних інфекцій можна вплинути на антибіотикорезистентність? По-перше, це зменшує ризик використання нераціональної антибіотикотерапії. Коли є хвороба, вона прибігає тяжко, і лікар приймає рішення призначити антибіотик для прикриття. Немає хвороби вірусної етіології, яку ми можемо попередити шляхом вакцинації, немає необхідності приймати рішення про антибактеріальну терапію. Плюс, по-друге, запобігає вторинним бактеріальним інфекціям. І ми знаємо це знову ж таки з різних досліджень. Вакцинація проти грипу маленьких дітей знижує захворюваність на гострі середні отити, які потребують антибактеріальної терапії. Різні країни дають відмінні, але тим не менше досить істотні результати щодо зниження захворюваності на гострі середні отити. Це тягне за собою відповідно і зменшення призначення антибактеріальної терапії. А є аналіз семирічний щодо впливу вакцинації проти грипу на застосування антибактеріальних препаратів. Результати опубліковані, і можна говорити про те, що збільшення охоплення на 10% вакцинацію проти грипу призводить до зменшення використання антибактеріальних препаратів на 6,5%. І в залежності від віку дітей чи дорослих ці цифри відрізняються. Тож ми це знаємо. І ми повинні використовувати цей арсенал. І якщо вже говорити про ще одне дослідження, 2013 року опубліковано, що зменшення захворюваності на грип завдяки вакцинації зменшує використання антибактеріальних препаратів, зокрема от в Канаді. Універсальна вакцинація проти грипу знизила на 64% щодо кількості призначення антибактеріальних препаратів, які пов'язані з грипом, або так само можна говорити про Британію, коли зменшилася кількість рецептів на амоксициліін протягом сезону грипу на 14,5%. Якраз от ретроспективне когортне дослідження щодо впливу вакцинації на призначення амоксициліну. Воно було менше серед вакцинованих. І знову ж таки нагадаю, що частим ускладненням грипу є пневмококова інфекція. Серед інших бактерій є гемофілус інфлюенса тайп Б, є стафілококус ареус, але саме стрептококус пневмонія і гемофілус інфлюенса ми можемо попередити. Звертаючись до високого рівня доказовості, систематичний огляд 18 рандомізованих контрольованих досліджень та 16 обсерваційних досліджень зробив висновок про те, що вакцинація проти грипу дітей, дорослих, літніх людей зменшує кількість курсів антибіотиків і кількість людей, які отримують антибактеріальні препарати. Якщо говорити про попередження госпіталізації, пов'язане з ротовірусною інфекцією, вакцинація проти ротовірусу дуже добре попереджає госпіталізацію в різних країнах на різних континентах.
І вакцинація дітей проти ротавірусу впливає на захворюваність, яка потребує госпіталізації через гострий гастроентерит серед дітей віком понад 5 років і серед дорослих. Тобто ми говоримо в чомусь про колективний імунітет, коли за рахунок вакцинації створюється захист, і це впливає на захворюваність серед невакцинованих, тобто знижується госпіталізація. І знову ж таки, ми говоримо про такий непрямий вплив, коли, попереджуючи госпіталізацію, ми таким чином уникаємо необхідності приймати рішення, щодо призначення антибактеріальної терапії, коли пацієнт перебуває в стаціонарі. Ми не можемо обійти осторонні COVID-19 та антибіотикорезистентність. Ви пам'ятаєте, як починалася пандемія весна 2020 року, скільки було різних рекомендацій щодо призначення тих чи інших препаратів, і, зокрема, антибактеріальної терапії. Однозначно, пандемія COVID-19 підживила антибіотикорезистентність, і тут можу посилатися вже на певні результати. Знову ж таки, рев'ю, огляд з мета-аналізом робить для нас висновки про те, що антибіотики, які призначалися з COVID-19 за регіонами Північна Америка, Європа, Китай чи Азія, за винятком, наприклад, Китаю окремо, на першому місці стояли фторхінолони, макроліди, беталактами, цефалоспорини. А це ті препарати, які є в повсякденній практиці, і питання, як це могло вплинути на резистентність. І дійсно, три чверті пацієнтів за результатами цього огляду з COVID-19 отримували антибактеріальний препарат. А в 2022 році був опублікований спеціальний звіт Центром контролю профілактики хвороб США про вплив COVID-19 на антибіотикорезистентність. І зверніть, будь ласка, увагу, що 19 з 19 по 20 рік, як зросла резистентність до ацинетобактера, до ентеробактерій, до псевдомонас аргінозус збудника, до синьогнійної палички тих препаратів, які для нас є важливими. Якраз от результати по оцінці в Азії, країн Південної Азії щодо недумливого, нерозбірливого використання антибіотикотерапії під час COVID-19 може призвести до нової пандемії, зумовленої якраз резистентністю. Ці та багато інших питань, пов'язаних з COVID-19, питанням якраз от вакцинації. Як вакцини впливають на тяжкість перебігу, попереджаючи госпіталізацію, попереджаючи смерть? Щотижня публікуються ці дослідження, результати досліджень в щотижневику COVID-19, цифри і факти. Ви можете зайти за посиланням і переконатися в тому, що дослідження є, і ми говоримо про те, що пандемія триває, ВОЗ не скасовував пандемію COVID-19, вакцинацію, особливо групи ризику, ми повинні продовжувати і говорити про те, що це один із шляхів через вакцинацію, в тому числі вирішення питання антибіотикорезистентності. На початку тижня вакцинації вам в допомогу був створений сайт, національний портал з імунізації, де так само багато питань присвячується вакцинації як способу боротьби з антибіотикорезистентністю. І наостанок. Докази є очевидними. Вакцини є однією з найбільш рентабельних інвестицій в здоров'я та розвиток в історії людства. І можна додати до цих слів та вирішення проблеми антибіотикорезистентності. Дякую вам. Слава Україні!